повинні посилювати і український продукт, і саме безпосередньо європейський продукт. Але, на жаль, чомусь це питання гальмується станом на зараз. Нам сказали, що це певний лобізм окремих телеканалів, які мають дуже значну частку російського інформаційного продукту. Це не стосується серіалів, але це стосується інших концертів, як я говорила, Миколи Баскова, які там в нас йдуть перед Днем Незалежності, чомусь годинами в ефірі, Кобзона, інших російських гумористичних програм. Мені здається, що в нас Верховна Рада дала чіткий сигнал, що українські політики мають боротися за створення українського інформаційного простору і стимулювати українське виробництво. Я сподіваюся, що президент, який сьогодні так багато говорив і відзначив в гуманітарній політиці, що ми все-таки прийняли збільшення квоти української мови в радіоефірі, закликав зробити це на телеканалах, що ми зробимо, я думаю, що так само він запитає у власної адміністрації, чому, власне, цей закон досі не підписаний.